Хорошее обслуживание. Мы уже давно обслуживаемся здесь. Несколько лет с ребенком, и мы ходим всей семьей. Врачи, квалификация, опять-таки, стаж, наверное, в этом. А цены не касаются? Цены, да. Чуть-чуть вопрос. Да, особенно сейчас уже, да. Ну, в общем-то. Мы находимся в рентгеновском кабинете клиники «Добробут», в которой установлена современная, одна из самых лучших в мире аппаратура. Аппарат Shimadzu с немецкой трубкой, который может производить практически любые общие рентгеновские исследования. Так, постійно аналізи і до інших спеціалістів звертаємося. Постійно вона є обслуговується. Скільки швидко надають допомогу? Алла Вікторівна найшвидше надає допомогу. Взагалі-то ми проводимо загальноклінічні дослідження, гематологічні, біохімічні і нещодавно почали проводити дослідження кислотно-лужного стану. Ось тут у нас знаходиться гематологічний аналізатор, де ми робимо загальний аналіз крові. Ось на даний час лаборант розробляє кров і аналізи роздруківка видається за 2 хвилинки. Детки обращаются всевозможными дерматологическими заболеваниями. Чаще всего, конечно, это различные аллергические заболевания кожи, атопические дерматиты, экземы, паразитарные болезни, бактериальные, вирусные инфекции кожи. То есть очень-очень разнообразная клиническая картина. Значит, на сегодняшний день, конечно, врач-невролог остается актуальной такой профессией и востребованной профессией, хотя, безусловно, наша медицина сейчас немножечко склонна к семейной медицине подводит, да, но тем не менее, вот врач-невролог, он остается, так сказать, у нас в центре всех событий. Неврологом осматриваются проводятся как профилактические осмотры детей, так и при выявленной патологии мы таких деток наблюдаем. Осмотры профилактические как детей до года, от 0 до года, так и детей старшего возраста, например, те, которые оформляются в детские сады, в школы. При выявлении патологии деток от 0 до года, в зависимости от того, какой мы диагноз им ставим, мы таких деток, конечно, наблюдаем чаще. Медична мережа «Добробут» працює в місті Києві з 2004 року. Сьогодні це найбільша мережа в Україні приватних медичних закладів. Об'єднує 6 підрозділів в Києві, невідкладна допомога, стаціонар для дорослих, 2 поліклініки для дорослих та 2 медичних центри дитячих. Я думаю, що секрет успіху «Добробуту» полягає в тому, що ми є клієнтоорієнтованою клінікою. Тобто наш девіз – це передусім людина. І ми намагаємося в наших клініках, в наших бізнесах створювати такі умови, щоб наші пацієнти відчували це. Прийоми у дитячих клініках обов'язково проводяться таким чином, щоб дитина отримувала менше болі, яка пов'язана з діагностичними або якимись лікувальними процедурами. Всі кабінети наші мають іграшки. Ми маємо підбірку мультфільмів, наприклад, які ми можемо вімкнути для того, щоб
переключити увагу дитини, щоб дитина не відчувала, що вона знаходиться у лікувальному закладі, а відчувала, що тут для неї створена дружня атмосфера, яка дозволяє їй навіть іноді лікування приймати з задоволенням. Я думаю, що такий клієнтоорієнтований підхід, він є секретом нашого успіху на ринку.